Сьогодні з нагоди Міжнародного дня молоді у Тернополі організували унікальний квест між знаками. А мета його полягає у тому, щоб відшукати усі інформаційні таблички «Молодіжна столиця України – Тернопіль», зробити на їхньому фоні командне фото та якнайшвидше прибути в управління сім'ї молодіжної політики та захисту дітей із результатом. Учасники на велосипедах, пішки, можливо, навіть машинами, але хто знає, чи машиною буде перевага, тому що є зараз очікуються пробки, мали би разом із командою, команда до 3 чоловік, сфотографуватися на фоні 7 знаків «Молодіжна столиця». Такий невеличкий спойлер, він буде, ці знаки всі при в'їздах у місто Тернопіль. Команди, які зроблять це першими, стануть переможцями квесту та отримують унікальні подарунки. Учасники зізнаються, вже мають складений план, за яким будуть шукати необхідні знаки. Є серед них і такі, що спеціально позичили транспорт для участі у заході. Катаюся, але не так же і часто. Так як в мене велосипеду немає, це позичив знайомої. Так можна провести час, а не сидячи вдома за телефоном або за комп'ютером. Друзі запропонували, вони дізналися. Мені стало цікаво, вирішив спробувати. На велосипеді катаюся дуже часто, тому що це основний транспорт пересування в мене. Тоді про квест розказав знайомий, який теж є сумівцем. Розказав і каже, йдіть попробуйте. Ми думаємо, чому ні. До слова, квест розпочався о 13-й годині, а вже о 13:55 зафіксували переможців. У якості подарунків учасники отримали брендову продукцію «Молодіжна столиця України – Тернопіль».